тяжкі часи живемо, в тяжкі часи воюємо, в тяжкі часи боремося. Але, власне, це й веселі часи по-своєму. Це часи, коли нація після літаргічного сну може прокинутись і прокидається до боротьби. Коли нація одна стає на боротьбу з безликою юрбою. Коли українці демонструють цілому світу свою відвагу, свою мужність, свою непереможність. На жаль, не тільки зовнішнього ворога маємо, маємо й ворога внутрішнього, ворога набагато небезпечнішого. Це режим цинічних бариг, бариг, які гендлюють з ворогом, які торгують національними інтересами, які готові просити вибачення за те, що українці не коїли, ставати на коліна перед пам'ятниками, які ганьблять нашу честь. Ці цинічні бариги заради того, щоб конфетками торгувати в Московії, щодня обдирають всіх нас, обдирають українців. Вони закинули тарифний зашморг на націю. Вони готові передати під виглядом субсидій 40 мільярдів олігархам, які контролюють обленерго і облгази. Вони кидають за грати патріотів. Щодня, щотижня я, Андрій Лозовий, Дмитро Лінько, Володя Парасюк, Ігор Луценко, Семен Семенченко, Єгор Соболєв, ходимо по судам. Ходимо по судам для того, щоб витягнути з-за ґрат тих, хто став на захист нації і держави. Тих, хто власним життям, ризикуючи, довів, що майбутнє за українцями, за нами з вами. От і сьогодні ми з Андрієм виїхали до вас, а в Києві нібито за вбивство московського агента Бузини затримали Медведька і Поліщука. Хлопців, які з весни 14-го на фронті захищали країну. Їх побив колишній Беркут, у них насильно відібрали зв'язки ДНК. Відбувається безлад в державі. Тих, хто виступає проти режиму цинічних бариг, хочуть назвати агентами Путіна. Але ні. Я переконаний, всі знають, всі українці знають, що саме ті, хто торгує, гендлює національними інтересами, ті, хто продають Україну на Заході і на Сході, от вони і є агентами. От вони і є агентами в першу чергу своєї кишені. Адже вони розглядають Україну не як батьківщину своїх дітей та онуків, а як територію для заробітку грошей, як територію визиску. Їхні діти навчаються за кордоном. Діти президента навчаються за кордоном і нам розповідають, що це добре. Їхні онуки народжуються за кордоном. Вони не бачать себе в Україні. Вони не бачать себе і не є українцями. Але я хочу сказати, що радикальна партія, яку я маю честь представляти в парламенті, інші демократичні і національно-патріотичні сили зупинять наступ цих цинічних бариг. Я вірю, що постане час, коли ми знімемо облуду з очей і коли буде перемога. Не перемога радикальної партії чи моя, а перемога цілої української нації, цілого українства у відстоюванні своїх прав і свобод. Ми прибули сюди підтримати нашого кандидата на виборах до парламенту
Анжелу Яровар. Нам потрібні нові бійці в парламенті. Нам потрібні люди, які стануть з нами плече о плече. Люди, які не побояться кинути виклик офшорно-олігархічній банді. Люди, які не злякаються і стоятимуть на смерть, але на смерть наших ворогів. Слава нації! Я Анжела Яровата, і я займалася громадською діяльністю, так як журналіст писала статті. І зараз, коли я приїхала і пройшла всі села нашого округу, Роготинського, і Калицького, і Галицького району, і я знаю, це сама на собі відчула, і зараз кожен день відчуваю цей біль людський, ці всі сльози матерів я бачу, які не захищені, всіх цих пенсіонерів, які зараз жебраки, коли пропрацювали 30-40 років, я бачу цих інвалідів, у яких забрали пільги, цих чорнобильців, яких забрали пільги. Я сама виховувалася в сім'ї, де мене мама виховувала сама без батька. І зараз я просто в шоці, коли забирають ці пільги, мам одиночок. І всі люди, це як іде винищення, просто винищення народу. І плачуть гірко, як матері тих синів, які прийшли за то і зараз не захищені, не отримують допомоги. І зараз гірко плачуть всі. І вже просто люди розневірилися. Але нам потрібно вистояти. Нам, у нас повинно бути щасливе майбутнє. І для цього потрібні молоді, сильні, енергійні люди, які не побояться йти далі. Ми всі, ми маємо чорноземи, родючі землі, у нас ліси, ми багаті з вами, але нас просто обкрадають, лізуть в наш карман, придумають грабіжницькі закони, придумають кожен раз, кожен день, ми не знаємо, який нам придумають закон, чи податок у нас буде з криниці, чи податок у нас буде з житла, чи буде податок, можливо, скоро за те, що ми дихаємо з вами. Ми, радикальна партія, ми всі хочемо, щоб всі ці грабіжницькі закони припинилися. Ми хочемо, щоб наші люди були щасливі, щоб у нас було гідне життя. Ми всі гідні цього. Ми гідні зарплат гідних, гідних пенсій. І ніхто не сміє лізти до нас в карман і забирати ті пільги, які люди мають, ті чорнобильці чи інваліди. Інваліди не зобов'язані ходити кожен рік і платити, коли люди звертаються і розповідають по $1000, щоб встановити те, що він без ноги чи без руки. Я вас ще раз вітаю всіх святом. Дякую вам. Я бажаю вам всім міцного щастя, здоров'я, благополуччя, щоб вас Бог оберігав. Слава Україні! Люди добрі, в Біблії написано, що зневіра гріх. Я дуже часто, куди не приїду, і тут на Франківщині чую, що люди вже не вірять нічого і не вірять, що щось зміниться. Якщо так, то нічого не зміниться. Купити труну і чекати смерти. А якщо ми хочемо змінити свою країну, то ми маємо бути готові до рішучих дій. Ми маємо бути готові не шкодувати себе. Ми маємо бути готові боротися до останнього за кожну людину, за кожного українця і за честь своєї нації. А не так, як сьогодні, коли влада влазить в кишені найбідніших і витягує звідти останнє, звіряче, піднімаючи тарифи, проти чого ми вже місяць блокуємо трибуну, а ця вся банда офшорна проклята робить вигляд, що нас не помічає. І робить вигляд, що вас не помічає, не помічає ваш біль. Бо їм Україна не потрібна. Вони себе з цієї країни, з цієї нації не асоціюють. Вони за кордоном учать дітей, вони їх там видають заміж, вони за кордоном купляють нерухомість, вони вже і кладовища, місця на кладовищах покупляли на Перлашес, на Монпарнасі, на Масличній горі. До мене сьогодні підійшов ваш земляк Ярослав Михайлович Попович. В нього пенсія з категорії номер 1. На важкому виробництві працював, на металургічному. Знаєте, скільки в нього пенсія? Людина, яка все життя працювала, вашого земляка. 1369 гривень. Менше прожиткового мінімуму. Може за такі гроші прожити чи ні? Не можна. Оце та, але ми маємо таку владу, яка вважає, що ми жебраками маємо бути. А ми, команда Ляшка, українські патріоти, хочемо змінити свою країну. І я вас дуже сильно прошу, підтримайте, будь ласка, Анжелу Яровату, нашого кандидата від радикальної партії Ляшка. Тому що тільки молодь здатна змінити свою країну. Тільки молодь здатна підняти Україну з колін, а не падати на коліна перед чужинцями, як це робить Порошенко. В Кнесеті перед Ізраїлем вибачається, начебто, що українці винні в Голокості. Польщі за Волинську нібито різню перед пам'ятником, де написано, що ми, українці, їх бивали, падає на коліна і принижує нас усіх, принижує нашу націю, яка народила таких героїв, як Коновалець, як Шухевич, як Бандера. Ми сьогодні з Ігорем
Мосійчуком були в його рідному селі в Старому Гриніві. Рідне село Бандери, дороги нормальної нема. Хіба це годиться? Зато в Козин, Кончезаспу, де Порошенко живе, то дорога така, як по космосу летиш. Шановні друзі, сталася невелика прикрість. Хотів дуже сильно приїхати наш провідник Олег Ляшко. Він, на жаль, не зміг, мусив сьогодні цілий день бути в Раді. Я дуже прошу вас від імені нашої команди поставитися з розумінням, тому що якби він сьогодні поїхав з Ради, ця банда закрила б сесії під предлогом роботи в комітетах, і вони, і не було б навіть шансу, що вони розглянуть те, що ми вимагаємо, що Верховна Рада розгляне закони, які дозволять знизити тарифи. Я хотів би зараз позвонити пану Олегу, щоб він кілька слів вам подякував за те, що ви всі прийшли, і за те, що я знаю, що дуже багато калушан і мешканців сусіднього Рогатина і Галицького району підтримують молодь, підтримують Анжелу Яровату, підтримують тих людей, які мають віру і силу змінити свою країну. Одну секунду. Пане Олег, ви нас чуєте? Кажіть. Вибачте, що не доїхав, але сьогодні в парламенті склалася така ситуація, що якби нас пішло в парламенті, вони сьогодні закрили засідання Верховної Ради. І внаслідок цього ми не змогли далі вимагати прийняття законів, які дали можливість знизити тарифи, розслідувати корупцію, офшори президента і його оточення. Тому я щиро дякую своїм колегам Андрію Лозовому, Ігорю Мосійчуку, хлопцям із Козак Систем, які сьогодні приїхали до вас, щоб підтримати нашого кандидата Анжелу Ярову. Ми по всіх округах в Україні висунули кандидатів. Для нас надзвичайно важлива ваша підтримка, тому що ви бачите, що нас усього там багато депутатів від радикальних партій. Все, що від нас залежить, ми відстоюємо і трибуну блокуємо, і сидячий протест, і інші форми протесту. Для того, щоб зупинити тарифний геноцид, для того, щоб зупинити корупцію, зловживання, які проводить нинішня влада. Але наша сила у вашій підтримці. І тому я прошу вас на виборах, які відбудуться за кілька днів, підтримати нашу Анжелу Яровату, для того, щоб ми мали в парламенті ще більш потужнішу команду. Досить ставати на коліна. То Порошенко в Польщу їде, стає на коліна, вибачається за українців, за жертви великої трагедії. То в Ізраїль їде в Кнесеті, вибачається за українців. Замість того, щоб відстоювати українців по цьому світу, замість того, щоб служити українцям, вони тільки на колінах скрізь стоять і вибачаються. Скільки можна принижувати українську націю і кожного з нас? Ходять як бомжі по всьому світу, просять 3 копійки кредитів, замін землю продають, пенсійний вік піднімають, ліки неможливо купити, високі ціни, пенсійний вік, люди скоро не доживуть до тієї пенсії, а вони все просять і просять. Замість того, щоб красти, менше треба. І тоді не треба просити, нічого буде. І не ходити, не бомжувати, принижуючи українців. Вибачайся перед усіма. Тому для того, щоб були сильними, для того, щоб були потужними, треба, по-перше, вірити в себе, а по-друге, радикально міняти економіку, політику, щоб відповідальність була, щоб робочі місця для молоді були, піднімати зарплати, пенсії, а не на субсидії цю країну жебраками перетворили, на субсидії нам посадили Гройсмани, Порошенки. Самі мільярди гребуть, в офшори виводять, податків не платять, а пенсіонери повинні платити податки, а ціни в 10 разів у аптеках вищі, ніж у сусідніх країнах Польщі чи Білорусі чи ще де. Тому країні треба радикальні зміни, зробити їх може тільки радикальна партія при вашій підтримці. І щоб ця офшорна банда не робила, але вони нас не зупинять, ми будемо боротися для того, щоб тарифний геноцид зупинити, для того, щоб дати по рукам цим Порошенкам, Гройсманам, які грабують країну, і для того, щоб захищати кожного з вас. Але для цього мені треба ваша підтримка, ваш голос за Анжелу Яровату. Ваш голос за нашу Анжелу Яровату – це голос за кожного з вас. Це голос за захист країни, за захист українців, які сьогодні принижують, упосліджують всі, кому не лень. Замість того, щоб гордитися, що ми є українці, а в нас молодь виїжджає поза кордонах, бо вони не бачать майбутнє в своїй рідній країні. Ідуть на фронт, захищають країну, а діти президента в парламенті депутатами. І жінки генпрокурорів. Тому ми маємо радикально міняти цю ситуацію з вашою підтримкою, з вашою допомогою.
героям